Чому Іран не визнає інформацію, що він співпрацює з Російською Федерацією, і бреше, що він не постачає зброю? Олен, з боку Ірана ведеться своя гра. Таким чином Іран тисне в першу чергу на країни Заходу в моменті так званої ядерної угоди. Тієї угоди, яка, власне, ну, скажімо так, за часів Трампа була скасована. Відповідно, це варто розглядати з боку Ірана як елемент військово-політичного тиску. Не тільки на Україну, але більш детально, власне, поясніть нам цю ситуацію. Я пояснюю, власне, Іран підсанкційна країна. Свого часу стояло питання щодо укладання угоди щодо ядерної програми Ірана. Відмова Ірана, відповідно, від ядерної програми з подальшим, ну, скажімо, зниженням тиску економічних санкцій. За часів президента Трампа ця програма була фактично заблокована. Відповідно, на мою думку, я висловлю свою думку, Іран моментом постачання, власне, дронів, ну, скажімо, намагається тиснути на країни Заходу в моменті все ж таки підписання ядерної угоди. Тобто дає зрозуміти, що або ми блокуємо постачання дронів і, можливе, передачу балістичних ракет Російській Федерації, або ви йдете на підписання ядерної угоди з нами. Тому от і, власне, передача цих військових технологій. До речі, варто говорити про те, що якщо ми вже говоримо про можливість накладення додаткових економічних санкцій на Іран в моменті передачі військових технологій, то, власне, іранські дрони – це фактично китайські дрони. І тут варто говорити про те, що військові технології чи, скажімо, товари подвійного призначення мають все ж таки походження з Китайської Народної Республіки. Якщо вже бути послідовним, то тоді варто й говорити про те, що Китайська Народна Республіка має стати відповідно, чи то відповідати, понести політичну відповідальність, чи то на Китайську Народну Республіку мають бути накладені відповідні санкції щодо передачі військових технологій товарів подвійного призначення в обхід вже встановлених економічних санкцій. Чи правдива та інформація, що Росія володіє і також закупила у Ірану балістичні ракети? Ця інформація, знов-таки, Олена, на рівні припущень. Я ще раз підкреслюю, офіційне джерело інформації – це повідомлення Генштабу ЗСУ. Якщо буде повідомлення Генштабу ЗСУ, тоді ми можемо обговорювати цю тему. Наразі це на рівні, власне, так званого контрольованого витоку інформації. Тобто інформація дається на загал, щоб унеможливити подальший хід чи то реалізацію подібних планів.